Майже в кожному навчальному закладі Сміли зараз створюються пункти прийому біженців. Зокрема, центральна школа, ліцей «Лідер» теж під синьо-жовтим прапором готують місця. Коли діти робили ці поробки, навіть, мабуть, і не уявляли, що за цей час вже стане війна і доведеться приймати біженців. Для біженців готують коридори для поселення, затуляють вікна. Винесли всі мати зі спортзала, все, що можна пристосувати. Так, вікна закриті вже хоча б від скла. Розставлені столи, стільці, матраси, мати, ну ви ж бачите. В таких умовах дуже важко протриматися довго, бо на комфортні вони мало схожі. Тож смілян закликають все ж таки сповіщати до чергового міськвиконкому про можливі місця розташування, де би могли прийняти переселенців, біженців від війни в своїх більш комфортних оселях, хоча б де є душі, ванни, приватні будинки. Тож, будь ласка, будьте милосердними і пропонуйте тимчасове житло для людей, які тікають від війни. На всякий спальня – це наша інзет. Дивіться. Весь колектив закладу на місці планують, де як розміщувати, де як, щоб було комфортніше людям. Дивіться, дівчата, якщо це вночі, паспорт з собою. А я з собою ношу. Комендантська година. І пояснюйте, що ви йдете в приймання. Я. Це у нас маленький спортзал, малий спортзал. Тут покриття вже утеплене, підлога утеплена. Зверху, згори застелений ковролін. Тому, в принципі, тут тепло спати на цій вікна підлозі. Ви теж позаклеювали? Вікна ми теж скотчем позаклеювали і картоном це позатуляли на випадок вибухової хвилі. Щоб... І тут же ще, і, бачите, рабиця, сітка. Да. Ну, ми вже казали, тут буде у нас так для мами і дитини. Тобто для тих, хто буде з дітьми, так? Да? Так, я так думаю, що тут з маленькими дітьми. Ну, там уже, як кажуть, як Бог дасть.